Почуватися немов на безлюдному острові можна, не виходячи зі своєї хати. Це не щоток знають два пенсіонери, які живуть у селі, де навкруги жодної душі. Лише поля, мальовнича балка та засохлий струмок. Яке воно життя у Чувилиному, найменшому селі в Україні, дивіться далі. За 40 кілометрів від Дніпропетровська є село, в якому всього дві хати. Одна практично розвалена, в іншій живе лише дві людини. Зяєва! Нас зустрічає Василь Васильович. Хоч він із дружиною живе серед полів дослідного господарства, благ цивілізації вони не позбавлені. Тут вам і світло, і вода, і навіть газ, але привізний. А ось гріються від груби. День чоловіка починається рано вранці. Вже о 7:00 він годує скотину. Як впорається, йде насолоджуватися природою. Літом є гриби, йду гриби збирати. Надо, пішов на ставок, посидів там, рибу полив. За переписом населення 2001 року в Чувилиному було 8 мешканців, зараз 2. Та попри це, про найменше село на рівні з великими містами пише інтернет. Ось, наприклад, сайт, де пропонують нерухомість у Чувилиному. Але в реальності вибір невеликий. Василь Васильович пам'ятає, коли на місці розвалених хат кипіло життя. Сусіди тримали худобу, обробляли землі, у ставку ловили рибу. Та останні 6 років родина Халецьких – єдині мешканці села. Помирали. 5-6 лет, там чи дольше, раніше, 8-10 лет. Ну, коротше, люди ушли. Деякі продукти родина вирощує сама. Щось купують на ринку в Гончарці за 3 кілометри. Їх діти з онуками в Канаді. Вони частенько навідуються, допомагають грошима, але переїхати назовсім не можуть. Якось скласти компанію двом пенсіонерам хотіли містяни. 40 сімей вже хотіли тут жити, землю отримати, строїтися. Ставок делать. Так їм ніхто і не хоче цю землю їм давати. Як пояснили в сільраді, 40 дніпропетровців хотіли саме в Чувилиному влаштувати екопоселення та вирощувати екологічно чисті продукти. Але землю їм не надали, бо межі села досі офіційно не встановили. Буде генеральний план, так, відповідно, тоді можна буде осуществляти виділення земельних участків під будівництво і обосновуватися там проживати. Розробити генплан для села, в якому живуть двоє людей, справа не дешева, а тому навряд здійсненна. Тож, коли в Чувилиному з'являться перші новоселці, передбачити важко. Але якщо це трапиться, то Василь Васильович з дружиною такому сусідству лише радітиме. Юрій Кірєєв, Євген Дрозд та Сергій Кочет. Деталі.